відбувся перформанс «Чернівців мережеві століть», присвячений 75-річчю з дня заснування Чернівецької обласної наукової медичної бібліотеки. Під час творчого заходу глядачі опинилися в особливому місці, в особливому часі. Часі, коли книгарень було більше, ніж кав'ярень. В часі, коли, здається, потрапляєш у минуле і позаминуле століття, в іншу епоху і в іншу культуру. В часі, коли з історії постають знайомі обличчя, коли хочеш бачити, чути і розуміти кожного, хто жив у той час і творив. Знаєте, є відома цитата, ми всі знаємо, що Чернівці – це місто, яке знаходиться на півдорозі між Києвом та Краковом, між Одесою та Бухарестом. І я колись, я дуже цю цитату люблю, я часто навожу. І ще один раз, коли я її навела, я отримала коментар. Маршрут запитали, такого маршруту немає. Я кажу, шановний, ви ж чернівчанин, вам неймовірно пощастило. Ви вже мешкаєте в пункті призначення. Тому бажання відтворити в цій ошатній будівлі, відтворити ту епоху, ну, звісно, мені здається, що може бути найкращим, щоб відсвяткувати і запросити чернівчан на святкування нашої річниці, нашої обласної науково-медичної бібліотеки, нашого ювілею. Фотомисткиня Людмила Айгари представила експозицію фоторобіт «Брунатне місто», присвячену Чернівцям. З її робіт розумієш, що міста як люди мають свою історію і свій характер, мають свою долю, переживають щастя і нещастя. Наші Чернівці такі різні, такі особливі, такі непередбачувані. І фотомайстриня показала у своїх роботах своє бачення, своє відчуття, світ, у який поринаєш із задоволенням. Я тут народилася, я тут вчилась, я тут живу, мене болить, і якщо щось не так, і я дуже люблю наше місто, люблю архітектуру і люблю фотографувати. І з архітектури мені подобається наш центр нашого міста. Кобилянська, нижче туди Нижня Панська вулиця, дворики подобаються, школи подобаються, вся та краса, коли була створена за часів Австро-Угорщини. Коли я йду містом, я бачу, що тут фотографії, а тут нема фотографії. Тут цікаво, ой, оце треба зняти, а це – ні, не цікаво. Я думаю і бачу все місто в кадрах, фотокадрах. І думаю, яка краса. Отут би трошки більше чистоти, отут би трошки ошатніші були б будинки, а тут би кращі були дахи. А тут би було більше б зелені, більше дерев, які б не вирубали, і кущі, які пахли троянди, і бузок. Про це я думаю, що тут можна було б прикрасити, а тут можна було б по-господарськи щось зробити. Але тут хлюпає попід ногами, а там сміття, а там щось впало зверху. От я і думаю, щоб можна було б змінити на краще. Директорка модельної агенції «Шоу Тайм» Ліна Сімака перенесла глядача у світ моди у просторі і часі кінця 19-го, початку 20-го століття з показом ретро-суконь «Вперед у минуле» аристократичні Чернівці. Звучала музика у ретро-стилі. Музиканти Микола Задора та Сергій Чорний виконували твори на різних інструментах. Звучав акордеон, контрабас, саксофон. Контрабас і кларнет, між ними багато простору, який слухач заповнює своїм відчуттям і своїм баченням. Таке поєднання оригінальне. Театралізовану постановку «Чернівці. Чорно-білі» австрійської епохи показав клуб успішних чернівчанок. Чорне і біле – наші емоції. Чорне і біле акцентують на головному. В Чернівцях постали такі імена, що я вважала нескромним займатися літературною працею. Адольф Сімгінович, Роза Ауслендер, Пауль Целан, Георг Дроздовський. Хто знає, скільки б ще історій про чиєсь щастя чи муку, любов чи ненависть могли описати ці стіни чернівецьких будівель. Слава по слову, виявилось, що і один, і другий закохані в одну і ту саму румунську дівчину – Даніелу. Фрумасе Фокера Баттонорогу. Я бачистую його вином своєї бесарабської бабці, а він хоче вкрасти в мене мою волошку. Так, кілька тижнів тому воно твердило,
А що бачимо? Як Ландерко, це куча щає до пишноті моїм. Вероніки Унгурян. Ландерко, який має двійку дітей. Двійку коней, яких тримає на цецинській конюшні. Лендер-Коцикова дружина, дізнавшись про позашлюбному розвого чоловіка, вирядила кудись із дому своїх дітей. А куди вирядила? Конюшню до коней? Ні, не туди точно, радше до бабусі в Мико. Захід організували громадська організація «Буковинська медична громада», обласна науково-медична бібліотека та модельна агенція «Шоутайм». Мені б хотілося, щоб ця бібліотека мала не тільки свої сховища книжні, а щоб тут могли працювати студенти і викладачі, що пишуть різні роботи з електронними носіями, щоб тут був широкий доступ, багато комп'ютерів, щоб тут було гарно. Отримати можна було б консультацію, ну і щоб були завзяті ті організатори, які організують спільноту Чернівецьку до якихось гарних справ. Що ж, переглянули чудовий перформанс «Чернівців мережеві століть», і більше про нього розкажуть наші ранкові гості, які вже з'явилися у нашій студії. Тож, вітаємо сьогодні із нами Олена Бесединська, голова громадської організації «Буковинська медична громада», Лариса Нікоріч, директорка Чернівецької обласної медично-наукової бібліотеки, та Ліна Сімака, співорганізаторка перформансу «Чернівці у мережеві століть». Доброго ранку. Тож, як вже бачили, відбувся прекрасний перформанс. Наша обласна бібліотека відзначала 75-річчя, і ви створили такий чудовий захід. Тож цікаво, чия була ідея організації цього заходу? Дівчата дивляться на мене. Дійсно, ідея була моя. Мене з бібліотекою пов'язує давня дружба спочатку. Я ще пам'ятаю, навіть, можливо, спочатку не з самою бібліотекою, а саме з будівлею. Я пам'ятаю, коли там знаходилася міська дитяча поліклініка, я була маленька. Потім тато-лікар, він багато, коли вже почалося, що це вже функціонує як бібліотека, тато-лікар багато там працював, і я там багато з ним була. Потім я сама вже лікар. Багато працювала в студентські роки як лікар. А коли була створена Буковинська медична громада, то ми тісно почали співпрацювати з обласною науково-медичною бібліотекою. І тут така в нас славетна дата – 75 років для всієї медичної спільноти області. Це дійсно визначна подія. І як її відзначити, як привернути увагу, як зробити свято не тільки для нас, а для всіх чернівчан. І от все разом наштовхнуло нас на те, щоб провести таку ретро-вечірку, театралізовану ретро-вечірку. Лариса Троянівна погодилася, ми звернулися до Ліни. Вона також з радістю підхопила нашу ідею. Ось таким чином народилась дана ідея і даний захід. Це справді круто, враховуючи, що заклад науковий, створити такий перформанс. Але надзвичайно цікаво. Ви показали чорно-білі Чернівці, ви показали модні Чернівці, але ми не почули медичної теми. У чому секрет? Чому ви відійшли саме від медичної теми? Ну, напевно, були урочистості, коли зранку, коли обговорювалися нагальні питання, наукові питання. А вечором ми вже хотіли створити таку святкову, таку трошки релаксуючу в захід обстановку, тому саме так. Ну, насправді, мені здається, у цьому була і родзинка саме цього відзначення і цього святкування. І насправді захід вийшов надзвичайно таким атмосферним, цікавим. І гадаємо, варто продовжувати, тому що і, власне, сама місцина, де сам заклад, де відбувався захід, є надзвичайно цікавим і надзвичайно красивим. А взагалі, як ви співпрацюєте разом? Якось ви шукали ось ці дотичні шляхи для того, щоб об'єднатися і насправді створити ось таку гарну програму? Мені здається, що наш попередній захід з медичною громадою «Основи здоров'я вагітності» для вагітних жінок якось плавно переросло 75 років медичної бібліотеки. Тому що Олена запропонувала, що в неї є така ідея –
і це класна ідея, адже потрібно було дійсно чуть-чуть відійти від медичної теми, чуть-чуть зробити розвагу для лікарів, які постійно займаються людьми. Потрібно зробити було для них свято. І мені здається, що у нас таке вдалося, адже дуже багато схвальних відгуків. Не знаю, чи Олена бачила, але мені писали, що ті, хто був, ті, хто хотів, казали, що обов'язково потрібно повторити, адже дехто не встиг дійти. І Олена має подумати на рахунок якоїсь такої регулярності, таких якихось зустрічей. Так, насправді мені здається, що це гарна ідея. Ми вже про це думали, але трошки ми так думали про те, щоб воно мало в майбутньому благодійний такий характер. Благодійний так. Характер. До речі, все-таки. Ліна бачила фото з цього заходу, взяли участь багато молоді, багато молодих юних дівчат. Як вони ставляться до таких заходів, чи охоче долучаються до участі? Дівчата абсолютно з таким дуже були задоволені прийняти участь у заході. Я дуже переживала через те, що ми брали одяг в драмтеатрі і не було взагалі ніякої примірки. І ми прийшли на захід, і все сіло так настільки класно, ніби це було 3 примірки, а не 0 примірок. Всі дівчата були в таких елегантних сукнях старовинних, які відповідали духу саме цієї епохи, 75 років тому. Вони були неймовірними, елегантними, неперевершеними, справжніми леді. Угу. І які враження у них були від самого приміщення? Чи були вони раніше в самому приміщенні? Ні, у вони раніше. Тому що насправді ті чернівчани, які бувають у медичній бібліотеці, знають це унікальну будівлю цю насправді. Вони були вражені? Вся молодь була вражена, адже вони, мені здається, що все ж таки вперше. Ніхто не сказав, що вже тут уже був. Дівчата насолоджувалися самим інтер'єром. Так. Вони фотографувалися, їх неможливо було відірвати. Так, так. Я бачила ці фото, справді круто, атмосферно і так, класно. Ну і говоримо про унікальну цю споруду, так, про справді красу. І думаю, що більше про неї знає пані Лариса, про, можливо, навіть час створення бібліотеки, як вона зараз функціонує, скільки збирає людей, відвідувачів щодня. Отже, як вам живеться сьогодні? Так. Я, якщо дозволите, спочатку хочу додати до сказаного. Йде мова про те, що наші бібліотеки, бібліотечна діяльність має тенденцію до зближення до читача, до користувача. Якщо раніше була проблема, як модернізувати, як комп'ютеризувати бібліотеку, цей етап вже відійшов в минулому, і більше тепер проблема до того, щоб знайти того користувача, приваблювати і тримати його в стінах бібліотеці. Стосовно нашої бібліотеки, наша бібліотека була створена 26 листопада 1944 року. Звичайно, це була Друга вітчизняна війна. Перші наші книжки були знайдені в руїнах будівель. Також до створення бібліотечного фонду нам допомогли вже функціонуючі бібліотеки. Це був такий період розвитку бібліотеки. Тому що до того часу медична література переважно знаходилася в загальних бібліотеках. Оскільки розвивалася галузь, то стала необхідність створити нашу спеціалізовану бібліотеку. Бібліотеку. Так. Так. І вже в 76-му році Міністерство охорони здоров'я вирішило і з'явився таким чином наказ про створення філій. Кожна районна лікарня, кожна міська лікарня мала можливість мати таку маленьку бібліотеку. На даний момент у нас... Чим пишаєтесь сьогодні і чим зацікавлюєте, приваблюєте молоді науковців, які користуються вашими скарбами? В першу чергу, як я вже кажу, різними заходами. Багато ми проводили спільно з громадською організацією, з пані Оленою Бесединською. Також лікарі проводять різні конференції, тренінги, вечора,
в принципі, ми намагаємося відкритися. А студенти людям приходять ось просто насправді знайти якусь цікаву літературу? Студенти приходять, але переважно наша діяльність розрахована більше для практичного працівника. Ну, медичного працівника. Так, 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 звичайно. Так. А як сьогодні поповнюються фонди вашого закладу? Ну, оскільки тепер реформи в медичній галузі, звичайно, кошти потрібні для більш нагальних моментів, але у нас є гарна дуже періодична література, і, звичайно, хотілося більше, щоб виділилося коштів на книжок, але ми вдячні того, що ну, маємо і прагнемо, і сподіваємося на кращі часи. Ну і цікаво, якою на сьогодні є співпраця обласної бібліотеки з громадською організацією «Буковинська медична громада». Як ви сказали, ви ж організовуєте спільні цікаві заходи. Да. Як вони вже давно тривають? Можливо, ще якісь цікаві проекти вже є або ще плануєте? Я зараз так поєднаю попереднє питання з цим. Під час урочистості, які були, головний лікар обласного центру служби крові, вона подарувала сучасну книгу по трансфузіології, яка щойно з типографії, і запропонувала такий флешмоб для наших колег. Сучасну книгу в медичну бібліотеку. Всі ми хочемо поділитися з колегами якимись своїми здобутками, знаннями, чимось цікавим, про що ми дізналися, прочитали. Тому виникла така ідея, і запрошуємо всіх колег, хто зараз чує, напевно, що почує в майбутньому. Якщо ви щось цікаве придбаєте, придбайте ще один екземпляр цієї книги, подаріть у бібліотеці, ваші колеги зможуть у майбутньому користуватися цими знаннями. Тож, шановні телеглядачі, долучайтеся до такої надзвичайно цікавої і потрібної ініціативи. Ідея насправді дуже гарна, так, дуже слушна. Ну і також цікаво, як вдалося загалом відтворити цю ретро-атмосферу. Знаємо, що, як вже сказала Ліна, були костюми із театру, про які вдалося домовитися. Які ще були, можливо, якісь реквізити спеціальні, якісь домовленості попередні? Розкажіть більше. В бібліотеці дуже гарні старовинні стіни, але трошки з предметами інтер'єру, ну, звісно, це ж бібліотека, а нам потрібно було відтворити епоху. Так. Ми довго шукали і знайшли, є така Ірина Семенюк, яка займається професійно саме продажем, так, це антиквар, такими старовинними предметами побуту. І вона погодилася, вона дуже багато своєї колекції нам надала. І буквально нам за, напевно, 2 години вдалося перетворити бібліотеку, читальні зали ось в таку, ну, дійсно, напевно, старовинну садибу, дуже гарно. Насправді це дуже приємно, коли є такі люди, які готові відгукнутися, готові підтримати гарне починання, гарну ініціативу. Ну і, можливо, є вже наступні якісь такі спільні творчі плани? Ну, я думаю, що ми про це поговоримо і повідомимо. Бо, зрозуміло, я кажу, зробимо, тоді розкажемо. У нас про бібліотеці завжди ми проводимо спільно такий жіночий клуб. Ось Ліна була в нас однією з перших учасниць. І, напевно, якщо все складеться, все буде гарно, то ми в грудні проведемо, запросимо ще одного гостя, ми запросимо успішних пані Чернівці, яким є чим поділитися своїм досвідом, якими своїми лайфхаками. Раніше ми запрошували тільки медичних працівників, але круг вже давно в нас розширився, ми запрошуємо всіх бажаючих. Ну, напевно, так, і традиційно ми щось проводимо для дітей, але вже перед новорічні свята. Ну що ж, ми чекаємо на інформацію, з якою обов'язково поділимося з нашими телеглядачами. Ми дякуємо, що цього ранку ви були разом з нами і бажаємо гарного продовження дня.